прямому ефірі на Суспільному. Тема дня. І сьогодні ми говоримо про емоційні відвідини президента Золотого у Луганській області, перепалку з ветеранами, яку в Азові розцінили як побутове хамство, про те, як сприйняли це в офісі президента, і 20-хвилинний фільм «За крок до миру». Власне, те, що відбувається в Золотому, також будемо висвітлювати. Запланували включення звідси. Все це буде в другій частині нашої програми. Ну, а просто зараз «Слуги народу», фракція парламентська, збираються в звиклому для кампанії парламентської, президентської, зокрема, місті. Вони збираються обговорити останні скандали і поведінку колег. Власне, у нас на зв'язку є кореспондентка Суспільного Олена Близнякова, яка перебуває на місці подій, готова поділитися з нами останніми подробицями. Олено, привіт. Що саме зараз відбувається? Чи зібралися слуги, чи послухалися керівництво і готові взяти участь в цьому засіданні? Власне, перебуваю тут біля КВЦ Паркове близько півгодини. За цей час бачила тільки двох депутатів, які входили до будівлі. Це Роман Грищук, а також Олександр Дубінський, який, нагадаю, є заступником голови комітету з питань фінансів, податкової та митної політики. Один з тих, хто проходив поліграф. От, власне, Олександр Дубінський зупинився для того, щоб розповісти, що саме сьогодні тут буде відповідатися. Ну, передусім, сказав про те, що власне президента Зеленського очікувати тут сьогодні не варто. Сказав, що буде представник офісу президента. Та втім, особисто президента, за його інформацією, тут сьогодні не буде. Сказав також про те, що чіткого сталого порядку денного, що саме тут депутати будуть обговорювати, невідомо. Втім, за його словами, він прийшов сюди, по-перше, з кількома питаннями, що стосуються податків, власне, податкової політики, це і стосовно податків, і стосовно розмитнення автівок. А також сказав про те, що буде підіймати питання, яке пов'язано з історією про те, що спеціальна антикорупційна прокуратура відкрила провадження щодо 11 депутатів, які начебто завалили антикорупційний закон. За його словами, лобіювали цю інформацію, за його словами, неправдиву щодо отримання хабаря депутати саме з фракції «Слуги народу». Він каже, знає їхні імена і буде підіймати питання про те, щоб з ними обговорювали і вирішували, що власне робити, адже він каже, що жодних хабарів не брали, і каже, що йому було б дуже цікаво, якби поліграф, як і він, пройшов і, приміром, керівник фінансового комітету Верховної Ради. Отже, бачили ще Романа Грищука, який просто пройшов, ні з ким не говорив. Ну і тут стоїть зараз біля КВЦ Паркової стоять представники ФОПу, які протестують власне проти запровадження касових апаратів. Вони також підійшли до Дубінського для того, щоб обговорити з ним це питання. Втім, той сказав про те, що буде займатися цими питаннями. Це питання кешбеку та питання касових апаратів, які власне останніми кілька місяців обговорюють ФОПи. Ну і пішов всередину. І от за півгодини, власне, це двоє депутатів, яких я бачила, і більше інформації я не маю. Як я нагадаю, нардеп Дубінський сказав про те, що сталого порядку денного немає, тож будуть підіймати різні питання. Окрім цього, запитала я в нього і про нардепа Шевченка зі «Слуги народу», який виступав на російському телебаченні. Чи буде обговорюватись, можливо, це питання? На що Дубінський сказав про те, що у їхньої фракції немає будь-яких якихось установ щодо цього. Тобто, якщо немає якихось правил, то і нема що обговорювати. Хоча, на його думку, такі правила щодо того, що не треба виступати на російських каналах, треба було ввести. Ну і, власне, ця вся інформація, поки що тут нічого більше не відбувається, і нардепів я зараз тут не бачу. Дуже дякую за подробиці. Олена Близнякова, кореспондентка Суспільного. Відпускаю далі чатувати, можливо, буде більше інформації, тому що попередньо говорили про певні санкції, які можуть застосувати до недисциплінованих «Слуг народу». Тепер щодо того, що розповідала Олена в своєму включенні, можливо, ви пропустили. Я нагадаю, скандал з детектором брехні розгорівся минулого тижня на засіданні фінансового комітету Верховної Ради. Нардепи від фракції «Слуга народу» провалили скасування корупційної схеми. Схема закладена у процедуру оцінки вартості житла. Під час оформлення угод українці щодня відраховують значну суму непотрібних платежів фірмам-прокладкам. Декілька журналістів розписали, що за непідтримку антикорупційного закону 11 слуг могли отримати хабарі по 30 тисяч доларів кожен. Скандал пов'язують з одіозним депутатом багатьох скликань
Антоном Яценком, називаючи його і вигодоотримувачем від схеми, і підкуповувачем слуг. Так, керівник комітету Дубінський, лідер фракції та декілька депутатів обмінилися на процедурі перевірки брехні. Лідер фракції Давид Арахамія обіцяв привести на ефір одного із телеканалів «Свідка», який публічно розкаже про пропозицію отримати 30 тисяч доларів хабара, але так і не привів. Це свідок того, що гроші пропонували. У нас немає доказів прямих, інакше вже була б інша розмова і не з журналістами, а з НАБУ безпосередньо. Що зараз відбувається, на мою особисту думку? Є нові парламентарії, молоді, а їх завжди намагаються всунути в якісь шкурняки та схеми старі парламентарії, які кажуть, а от так, треба так, ти не розумієш, ти ж недосвідчений, ми тебе навчимо. Зараз треба дати дуже потужний сигнал, ці люди, які це хочуть зробити, їм треба надавати по руках. Це нагадайка з минулого тижня. Ну, а просто зараз, нагадую, «Слуги народу» збираються на велике зібрання, яке ми, власне кажучи, будемо обговорювати з Олександром Солонтаєм. Ви його добре пам'ятаєте. З Олександром ми спілкувалися і під час президентської кампанії, під час парламентської кампанії, намагалися та ось шахівницю політичну розкласти. Те, що зараз відбувається. Те, що було, ми розклали, і багато чого правильно, звичайно, але з'явилося купа додаткового, купа нового, на цій цікавого. Полі нові фігури з'явилися. Оця історія, по-перше, якщо вже відштовхуємося від детектора брехні, це щось новеньке для українських політиків, але були звинувачення в тому, що це все елементи шоу, та шоу зараз переслідує цю політичну шахівницю. Шоу – це є політика. От скоро буде питання, що ще можна придумати нового для такого шоу? Тому що вже в ход шоу йде все. Але це ж не тільки шоу. Це насправді велика глибинна проблема, яка є у Верховній Раді. Це з приводу того питання, а як Верховна Рада взагалі живе? От як вони фінансово живуть? Ну не секрет же, що є народні депутати, які живуть зовсім не за зарплату. Ну, тобто є народні депутати, які перераховують свою зарплату в благодійні фонди. Вони взагалі до неї не торкаються. Тому що вона не потрібна їм. Вона їм просто не потрібна. І виникає питання, чому вони так живуть. У них якісь супервисокі статки? Одиниці такі є. Але у них, можливо, суперкорупційні схеми. Вони, може, сидять на якихось потоках. І їхня задача в Верховній Раді займатися цими потоками, а не своєю зарплатою. Зарплату можна в округ благодійному фонду віддати. Ну, але повертаючись до цього скандалу, ця персоналія, та Антон Яценко, він перебував в усіх практично попередніх нещодавних скликаннях. І він один з таких народних депутатів, які не торкаються своєї зарплати. Вона йому не потрібна. Цього я не знаю, якщо маєш таку інформацію. Я про нього ще 10 років тому з копійками писав книжку про учасника схем тендерних тоді. Він тоді заробляв на тендерних схемах. От в книжці «50 плюс 1 спосіб, як ошукати громаду», про нього є окремо присвячений шматочок. Він такий давній корупціонер, він конвертує владу гроші, гроші в владу. От є мажоритарником по Умані, це Черкаська область. От його не змило зеленою хвилею, він настільки сильно укорінився, як народний депутат. Mm-hmm. І це такий класика української політики. Влада як потрібна... так трапилося, що він так вклеївся в цю зелену хвилю, і це ім'я також пов'язують із роздачею хабарів. Зелена хвиля, наскільки я пам'ятаю, мов говорювали в цій студії, що це має бути щось нове, принаймні такі сподівання були у виборця, а тут знову ті самі прізвища. Це ж найбільший запит. Ну, тобто, всі глядачі Суспільного найбільше хочуть знати відповідь на це запитання. Ця зелена хвиля от того озеленення, зміни, молодого паростка української політики. Чи це зелена хвиля долара, от яка перетворилася? Ага, можна навіть і так трактувати. Ну, звичайно, тобто, це ж найбільше хочуть розуміти українські наші громадяни. От що сказав Арахамія, керівник фракції? Він каже про те, що ми зелений паростки української політики, а нас намагаються конвертувати і перетворити в зелений колір грошей, але ми не такі, що ми інші. Mm-hmm. От, ну, каже, що він не такі інші, а процеси засвідчують, що там всередині щонайменше є інакші. От, є об'єктивні, є суб'єктивні обставини. Суб'єктивні обставини, величезна кількість депутатів не готова до цього, і тут Арахамія правий, каже, молоді зелені, їх хочуть не ті навчити, не того, що треба навчити. Є об'єктивні обставини, і це Арахамія, на жаль, не говорить, а мав би говорити, знати, пам'ятати, що допоки буде така система оплати праці народного депутата, яка ставить під питання, чи може взагалі людина займатися цією роботою, не думаючи про те, що йому потрібно завтра принести в сім'ю, то до того часу корупційні ризики занадто високі. Ну, це то саме, що дати людині зброю, чи поліцейському дати там якийсь жезл, випустити на дорогу чи на лінію фронту і не дати зарплати нормальної, достойної. Чи випустити митника на кордон, але не дати зарплати. Дати державному службовцю печатку в руки, якийсь папір, вирішувати долі людей, але не дати зарплату. Кожен буде намагатися цю зарплату знайти де?
за місцем роботи, там, де він є. Ну, але вони знали, на що вони йдуть? Чи були все ж таки розрахунки на те, що це таке хлібне нагадати, хто нас поставали місце депутатами? Вони знали, на що вони йдуть. Вони навіть не уявляли, на що вони йдуть. Вони навіть не розуміли, на що це. Розумієш, раніше у нас було так: мільйонери, багаті люди купляли квиток у Верховну Раду, не розуміючи, що вони йдуть на війну, і потім часто запитували, в що я ув'язався. Тепер у нас ситуація зовсім інакша. Люди, які не розуміли, куди вони йдуть зразу, і признавали, що ми не розуміємо, бо ті казали, що ми розуміємо, коли купляли мандати за великі гроші. Потім потрапляли в парламент і були в шоці, куди я взагалі потрапив. Найгірші з них ставали корупціонерами, найкращі з них, деякі навіть клали мандат або просто переставали ходити і казали про те, що я точно зря купив це. От, ну, тобто, наші мандати ж продавалися, і навіть на цих виборах продавалися. Так, багато є історій, насправді, як ці люди, котрі зараз у парламенті поставали депутатами, включно з випадковими вони історіями. Вони не розуміють цього. Але має якось розуміти фракція, керівництво так, фракції, що тепер з ними робити. От зараз ці збори. Великі збори, які, можливо, із цього політичного досвіду, та ти ж балотувався, принаймні намагався пробувати свої сили в силі людей. І, можливо, це є досвід дисципліни. Що дешевше зробити, дешевше не в плані коштів, а в плані репутації зараз фракції, щоб приглушити дещо цей скандал? Залежно від того, що є насправді в основі. Ми ж не знаємо насправді, що відбулося. Тобто, очевидно, що їм потрібна щира, відверта розмова всередині. Тобто, очевидно, що їм потрібно поговорити без нас, експертів, без вас, журналістів, без виборців, між собою. Чітко поговорити і чітко визначити, що вони хочуть зробити. Якщо вони хочуть зробити чесну Верховну Раду, де чесно ти заробляєш те, що офіційно, нічого іншого, і кожен за кожним слідкує, тоді є методи. От тоді можна кликати таку людину, як я, яка з багатьма парламентами, ну, якби взаємодіє, моніторить і так далі. І я розпишу в деталях, що потрібно робити. Якщо запит інакший, що потрібно домовити, що ми не збільшуємо, не змінюємо цю систему, ми дотримуємося цих правил, які є. Ті, хто їх, ну, мають покарати, тих, хто там є, то друга обставини, то очевидно, можливо, навіть до виключення людей з фракції. Якщо ситуація виявиться така, що немає, ну, немає підстави під ті всі речі, які говорять, тобто це провокація, де їх намагаються розшатати, розхитати, це все неправда. І вони знають, що це неправда. Не так, що вони приглушили, що це правда, але вони зробили вигляд, що це неправда, бо тоді вилізе в супермасштабах через кілька місяців. Але якщо це дійсно неправда, то мають вийти тоді, є інші методи, що потрібно робити, бо їх тоді шатають, виходить, їх просто розхитують всередині. От, і їм потрібно домовитися про ці правила, про береги цих речей, про банальні речі, правила переписок, правила взаємодії між собою, правила комунікації між так собою. Так вчили ж, цілий інтенсив був в Трускавці, не допоміг? На жаль, вони не продовжили вчитися. Тобто, на жаль, коли вони закінчили цей... Можливо, запізно просто вчитися. Правилам? Не запізно. Тобто, ну, вивчити курс економіки, щоб розбиратися кожному в державному бюджеті, це нереально. Але домовитися про між собою правила відвідування ефірів, правила коментування засобів масової інформації, правила отримання інформації між собою. Це ж ті речі, на яких вони зараз попалилися. Тобто це правила неотримання хабарів. Правила неотримання хабарів – це взагалі-то злочин, і тут нема про що домовлятися. Ну, але і... ми зараз говоримо фактично про це. Ми говоримо про конверти, що, насправді. Про, питання про конверти. Всі парламенти, перед цим, мали систему, коли народні депутати отримували додатковий конверт. І це була оплата праці додаткова до їхньої офіційної оплати праці. Так само, як от бізнес, підприємці, люди на базарах. Є офіційна платня, а є неофіційна платня. От по всій Україні це люди знають. От, на жаль, це в мільйонних масштабах. Точно так у Верховній Раді. Є офіційна платня, є неофіційна платня. Так було. Хочуть вони це залишити, хочуть вони це змінити, хочуть вони це викоренити. Між собою треба це проговорити і ухвалити рішення, як вони бачать систему роботи, бо це все пов'язано один з одним. Ну, вони зняли недоторканність, але на цьому не можна зупинятися. Ти згадав про правила прописування спілкування, відвідування ефірів. Очевидно, це історія із ще одним слугою народу, Євгеном Шевченко. Він минулого тижня виступав на російському телеканалі з такою промовою, яку чимало хто розцінив як пропаганду. Гандиську, давайте послухаємо, про що йдеться, а далі з Олександром продовжимо. Та ситуація, яка сложилась в обществі по формулі Штайнмайера, вона була, скажімо так, вброшена в общество радикально настроєними націоналістами, в яких, в принципі, в цілому їх політика заключається во вражді, в війні. Ми зараз зробили паузу. Я думаю, що правоохоронні органи розберуться, кто это сделал, почему, откуда это растут ноги, кому это выгодно.
ця історія, як на неї повинна відреагувати фракція? Настільки неочевидно було депутатам, що не варто відвідувати російські канали? Чи тепер змінилися правила гри і це є пристойним, прийнятним? Це не очевидні речі, насправді. Комусь це очевидні речі, комусь це не очевидні речі. Ми навіть не знаємо до кінця, як це сталося, як це взагалі виникло це запрошення, адже ми вже знаємо інформацію про те, що депутат радився із частиною представників команди про те, йому рішення їхати, не їхати, але з цього випливає інформація, чи він має право самостійно визначати рішення. Це правило? Неправильно. Чи порадився, не отримав позитивної відповіді, це означає заборону. Що означають такі речі? Це прості речі, звичайні речі. Про них між собою потрібно домовитися. У нас в Україні не розвинутий парламентаризм. У нас звикли, що народні депутати в більшості випадків самостійно на свій страх і ризик займаються різними дрібними корупційними схемами, великими масштабними речами займаються під колпаком Банкової. Банкова керує, спрямовує Верховною Радою і контролює парламентську більшість. Рідко коли у нас з-під каблучка президента парламент виривався. Такі випадки були в минулому парламенті, наприклад, про військовий стан. Парламент збаламутився, не пішов. Позаминулому парламенті, коли Януковича виганяли, обрали Турчинова президентом, підписали угоду про асоціацію з ЄС. Ну, там була парламент. Просто така причина, яка мусила сконцентруватися. Але були якісь різні причини. Внутрішні або зовнішні, політичні чи виборчі. Але парламент час від часу буває цього каблучка, скидує і перестає бути під каблучником. Але так традиційно, якщо подивитися за 20 років українського парламентаризму, починаючи з 99-го року, коли парламент переламали і засідання провели на Європейській площі. Причому для історії держави виявилося, що це навіть позитивна історія. А для парламентаризму це виявилася дуже негативна історія, величезна травма, урок величезний. Чому для держави це позитивно вийшло? Бо тоді фактично забирали у комуністів, забирали тоді парламенти, спрямовували Україну на ринкову економіку кінцево, на демократію, на рух у Європу, а не на рух назад на Москву. Але з точки зору парламент тоді кінцево зламали, зґвалтували по великому рахунку. Ціла серія рішень Конституційного суду була про нищення парламентаризму, і парламент загнали такою простою мовою, кажучи, в стойло. Тоді вони це так і називали. Депутати між собою говорили, нас поставили в стойло. Зараз уже немає цих ні депутатів. Зараз депутати набагато вільніше. Вони навіть не пам'ятають, коли це сталося. Вони себе особисто пам'ятають вільно, а самі процедури, правила, регламенти, всі традиції, все це забуто, занедбано. Того 90-х тих років вільного парламента його давно немає. Він був загнаний в президентську вертикаль. І зараз... Іваночки, а я от хочу в цьому контексті обов'язково згадати ще один момент. От ти говориш про те, що забули депутати правила, і сьогодні теж слуги народу... Вони їх і не знали, якщо особисто не говорити. Знали. Молоді, нові. Забули. Молоді, нові їх і не знали. Старі люди, які пам'ятають, що моніторили і так далі, це все забуто, тому що кажуть, не актуально. А якщо говорити про українську державність, про українську традицію, то воно забуто, тому що в 90-х воно було, вільнодумство в парламенті. Зараз цього вільнодумства немає, не з точки зору іншої думки. Інша думка з трибуни лунає, а з точки зору практики процедур. І для фіналу, для завершення, дуже потрібно, щоб самі народні депутати це усвідомили і розуміли про те, що вони міняються, президенти міняються, влади міняються, а парламентаризм має бути. Я зачеплюся за твоє слово вільнодумство. На нього теж сьогодні було скарги у Верховній Раді. Керівництво президії скаржилося на депутатку Євросолідарності Софії Федину за її непрямий ефір, але такий собі спілкування в Ютубі з волонтеркою Марусею з Вірубій. Ми покажемо просто уривочок, такий цензурний уривочок, для того, щоб розуміти, про що йдеться. Товариш президент, таке враження, що думає, що він безсмертний. Бо, як слушно Маруся натякнула, що там люди пережили страшні звірства, і вони кожного дня мусять захищати Україну від того ворога, якого ти зараз намагаєшся нам повернути назад в Україну своїм президентством. Там ненароком може зірватися граната, а знаєш, там обстріли бувають абсолютно випадково. Але, чесно кажучи, було б найкрасивіше, щоб це все сталося саме під час московських обстрілів, коли дехто знову в голубій сорочці або білій сорочці прибереться на передову. Це затравка до нашої розмови. Зараз невеличкий рекламний блок. Після реклами повертаюся до цієї розмови. Також бачу, що в нашій студії вже є гості, добровольці полку Азов, з якими ми також обговоримо ситуацію в Золотому. У нас також заплановані прямі включення звідси, тож залишайтеся із нами.
Отже, продовжуємо наш прямий ефір. Фракція «Слуга народу», яка просто зараз збирається на велике засідання, щоб з'ясувати свої взаємини, також попросила сьогодні під час погоджувальної ради в особі керівництва фракції, керівництва президії, насправді, цієї Верховної Ради, оцінити висловлювання народної депутатки Євросолідарності Софії Федини. Це прохання пролунало на адресу Національної поліції. Ці слова ми вже прослухали з Олександром Солонтаєм, який є в нашій студії. А тепер попрошу оцінити. Ми говорили про це вільнодумство. Наскільки депутати зараз себе почувають такими розбещеними в вербальному сенсі, що можуть собі дозволити будь-як висловлюватися? І наскільки це страшно чи насправді в дусі часу? У нас були народні депутати Ляшки, які на вила піднімали там, розпинали. Були у нас комуністи, які там всіх вішали бандери і так далі. Тобто у нас з точки зору вільнодумства опозиції проблем немає. І димовою шашкою кинути можуть. Вільнодумство критерії – це не по опозиції, це по своїх. Наскільки свої народні депутати, які працюють по галузях, темах, сферах, можуть відстоювати всередині провладної команди певні напрямки, які від людей, від суспільства. Да? Наскільки народні депутати, ті, що є всередині парламенту, можуть в нормальний спосіб відстоювати певні інтереси людей, і їх ніхто не звинуватить, що ви перейшли на сторону опозиції, що ви парохоботами стали всередині, скажуть, Зеленського, чи ви скажуть, ви переметнулись там до Вакарчука, не знаю, до Тимошенко, там продалися там комусь і так далі. От наскільки оце вільнодумство. А те, що опозиція завжди кусає, гавкає, гарчить. Але це можна розцінити як погрози, тому що чимало хто сприйняв саме так, і тому є звернення. Ну, тоді ж це вже не розмова про якість наших депутатів, не розмова про те вільнодумство, яке має бути. Бо я впевнений, що це буде. Те, про що ми говоримо, що незалежно від того, людина провладна чи опозиційна, вона буде висловлювати інтереси людей, інтереси регіону, інтереси народу відстоювати. І ніхто не буде їй казати, що ти зрадник політичних поглядів від того, що ти свою тему відстоюєш. Бо цього поки що в нас нема, і це буде в Україні. А те, що якщо говорити про суть цього конфлікту, мені здається, хамство на хамстві, от мені ні одні, ні другі не подобаються в цьому плані. Я розумію, що з точки зору змісту, це позиція. І велика кількість людей, мабуть, ну, сказали так, або сказали да, клас. Но з точки зору політичної культури, мені здається, це не те, що сприяє Україні формуванню правильної політичної культури. А тоді може до цієї ж сфери віднести те спілкування, про яке ми зараз в цій частині будемо спілкуватися із нашими новими гостями, це я так нагадую і анонсую, але ну, я ще сказав, одні другі не подобаються. Те саме мені не ці подобається. Ці слова я маю на увазі, які були під час розмови президента із ветеранами-добровольцями. Це також є оцим побутовим хамством, та, як охарактеризували самі добровольці. На мою думку, це безкультурно. Ну, як з одного боку, так і з іншого боку. Таке з'ясування словесних стосунків. І до чого от, ну, ви розумієте, що арсенал у людей значно поменше, ніж в арсенал у влади. Влада може на взапалі багато чого натворити справ і ділов. Але Зеленський по своєму психотипу легко відходчивий. Тому я думаю, що він пересердився от, і вирішив використати це як частину свого прекрасного фільму про те, про цей живий матеріал, як він там був. Я взагалі до цього часу не впевнений, що це не був сценарій заготовка в рамках взагалі позиції, яку Зеленський власне показує, бо він максимально показує, що він за мир, але йому заважають миру не тільки зовнішні фактори, Путін, який там не дуже хоче, але й внутрішні фактори. Я взагалі не впевнений, що це не заготовка. Якщо заготовка, то яка? Що це не сценарій. Це може бути сценарієм того, де він показує про те, що от, наприклад, частина суспільства виступає проти реалізації цього мирного плану, який у нього є, але він послідовно хоче відстоювати мир. А якщо це не заготовка, якщо це не сценарій, якщо це він як людина вийшов з себе, то тоді, наскільки мені зрозумілий психотип характера, він як легко воспламіняється, так легко відходить. І потім в кінці, я так розумію, що його піарщики вирішили це використати на свою сторону і показати це як частина власне живої такої безпосередньої розмови. З точки зору суті конфлікту, мені би хотілося, щоб наші глядачі дуже добре розуміли, що до того часу, поки не буде прийнято спеціального законодавства про населені пункти, які опинилися на лінії фронту, це така ж Україна, як і будь-яка інша Україна. Її можна вільно відвідувати. Туди можна вільно приїжджати, туди можна проводити безпосередньо різноманітні акції, заходи, вітати приїзд військових, супроводжувати військових, займатися волонтеркою, громадською діяльністю. А якщо наша держава хоче прийняти рішення в рамках там відведення сірої зони, зони безпеки, протидії тероризму, протистояння на лінії фронту, якихось спецзаходи, що там повинні бути якісь певні обмеження по пересуванню волонтерів, добровольців, ветеранів, громадян, гостей, відвідувачів, журналістів, громадських діячів, просто туристів, бізнесменів,
бізнесменів, підприємців і так далі, то в Верховній Раді мають прийняти спеціальний закон, а не сідати отак от за чаєм і рішати, ви нам то, ми вам все і так далі. Закон має бути основою для того, яким чином живуть люди на фронт, на прифронтовій території. Mm-hmm. Бо це один населений пункт прифронтової території, а таких прифронтових населених пунктів у нас в Україні, на жаль, більше сотні. Дякую дуже за цю розмову, за ці коментарі, Олександр Солонтай. Я ще нагадую, про що, власне, йдеться, якщо ви пропустили і це. Дякую, Олександру, чекаю в нашій студії нашого наступного гостя Ігора Михайленко. Поки він іде, розповідає, що президент у себе на сторінці у Фейсбуці напередодні вечора оприлюднив 20-хвилинне відео, мініфільм під назвою «За крок до миру». Його версія поїздки в Золоте Луганської області. Сюди увійшли кадри спілкування з військовими, з жителями Золотого, включно із побутовими елементами поїздки, як то заселення на ночівлю, чаювання з вояками. Особливо в стрічці наголошується на потребі миру. Емоційні розмови із добровольцями, які проти розведення військ, в ролик також потрапили. Ми вже робили такі кроки з відведення, з розведення, і після цього ми заплатили дуже велику ціну. Ті, хто йдуть от такими шляхами до перемир'я, вони, намагаючись швидко вирішити питання, вони, як правило, отримують і ганьбу, і подальшу війну. Чим вимірюється швидкість, про яку ти тільки що сказав, коли йдуть дуже швидко? Я вимірюю так. Гинуть люди щодня, повідомлення. Поранення, вбиті і таке інше. Ось час, яким я користуюсь. Ми може і не вирішимо всю цю історію. Може бути. Ми хочемо, хоча б намагаємось це зробити. Ми розуміємо, що ми за Україну і про Україну, як ви часто кажете про це. Я не розумію, навіщо ми знову-таки так біжимо туди, от в ці перемовини? Знаєте, та можемо навіть ні з ким не говорити, а просто продовжувати. Це треба робити, однак люди. Треба зі своєї сильної позиції. Говорити треба? Звісно. З ким? З тими, хто впливає на процес. Я не знаю. Можна скажи прямо, ти серед своїх побратимів. Говорити треба з Путіним? В тому числі. Но только сильная позиция, сильная карта. Не надо без громких слов. Я спрашиваю, говорить надо с Путиным? Конечно, надо. Раніше уривки емоційних розмов із Зеленським виклали ветерани Азову, спричинивши бурхливе обговорення у соціальних мережах і не лише. В топ обговорень увійшов уривок розмови із Денисом Янтарем. Ви його щойно бачили, добровольцем, який з колегами стоять в Золотому, аби не допустити розведення військ. Ми би хотіли це все обсудити і формалізувати, щоб потім не було, як у Петра Олексійовича. Якщо ти сам хочеш формалізувати отношення. З меморандумом. Я з тобою? Я з вами, а всі люди, які в цьому процесі, ті, які болять за Україну. Ти про що зараз? Про встречу. Люди требовали встречу. Я президент. Мені 42 роки. Я ж не лох, я тебе прийшов і сказав, оружие убей, а ти мене не переводи на акції. Ми з вами вже поговорили, ви потім... Я не поговорив з тобою, я хотів увидеть в глазах понимання. Ну, в студії вже є Ігор Михайленко, лідер національних дружин і екс-командир полку Азов. Доброго дня. Ваш коментар щодо того, що ми побачили, можливо, ви маєте свіжу оновлену інформацію від ваших колег, які зараз в Золотому. Доброго дня, всіх вітаю. Дякую, хто нас дивиться. Дивіться, от є коментарі з приводу декількох моментів. По-перше, Зеленський прийшов туди... Нинішній головнокомандуючий, да, він на 5 років, як мінімум, потім, можливо, переобереться, не переобереться, може, менше буде і так далі. Це ж питання таке, часових рамок. І то, що він говорить про, про свій час, дуже важливий момент формування в суспільстві думки, що стосується Донбасу, взагалі тої частини нашої території України, Крим, Донбас, яку окупувала Росія, так чи інакше, під яким світлом не дивитись. Він говорить про те, що треба швидко, менше смертей, менше поранених і так далі. Денис Янтар, мій побратим, бойовий товариш з Азову, йому аргументовано говорить, що хто швидко здає зброю, відходить назад, зупиняє війну, без будь-яких на то причин поважних, як державник. Зеленський же хоче бути державником, будувати державу і так далі. То він отримує ганьбу в кінцевому результаті, плюс війну. Тобто відведення військ, воно ж було вже, і неодноразово.
І історія показує, що одна сторона завжди намагається обманути іншу. І ті обмануті являємося дуже часто саме ми. От за історію з 14 по сьогоднішній день, з 14 року по сьогоднішній день, весь час нас обманюють. В Криму обманюють. Да? Спочатку говорять, що це невідомі зелені чоловічки, потім виявляється, що це кадрові військові. Я перерву трошки. Так. І до сьогоднішнього дня. Ігоре, чи це означає, оці ваші слова, які ви зараз про обман говорите, чи це означає, що ви підозрюєте головнокомандувача, ви якомусь обмані? Я підозрюю нашого ворога, історичного ворога, який на сьогоднішній день вдерся на нашу територію. Я говорю про те, що Росія нас обманює в лиці Путіна, в лиці інших фігурантів. Неважливо. Важливо те, що нас обманюють з 2014 року от, в прямій фазі. Ці обмани були з 91-го року, коли там Радянський Союз розпався, і там, в Карабахі, в Осетії, в Придністров'ї. Ці обмани були всюди по світу. Ці обмани в Сирії постійно. І світова спільнота бачить ці обмани і підштовхує нашого головнокомандуюча до якихось кроків та поведисти вже пан Зеленський, і послухай те, що говорить тобі Росія, і натягує тобі на голову оту історію з розведенням. Виконай мінські домовленості. Ми завжди були проти мінських домовленостей. Я особисто другий Мінськ зустрічав в штабі з серйозними моральними, психологічними переживаннями. Я зустрічав це 15 лютого 2015 року саме в розгар Широкінської операції. І я командував тоді підрозділом і відправляв людей в бій. І Зеленський, який отримує повідомлення про поранених, смерті і так далі, він ці смерті, поранення бачить лише як статистику. Він їх не знає особисто. Я своїх побратимів знаю. Ми з ними проходили велику кількість там різних мілких, більших операцій на півдні АТО, в секторі М. До Донецька. І за осінь, за літо, за осінь, за зиму я з цими людьми зійшовся, сплотився. Ми провели величезну кількість дійсно успішних операцій. Тобто для вас це операцій. Не просто зведення. Ігор, це мені, я хочу вашого це мої колегу бойові товариші. Долучити вашого товариша Дениса Янтаря. Він зараз з нами із Золотого на прямого зв'язку. Нагадую, ветеран добровольчого батальйону «Азов», з яким, власне, спілкувався президент Зеленський на емоціях. Доброго вечора, Денисе. Вітаю вас. Я хочу від вас дізнатися, що зараз відбувається в Золотому, оскільки така дещо суперечлива інформація надходила. Чи ви віддали зброю, як це від вас просили, і як про це надходять повідомлення із Національної поліції? Чи, власне, ви домовилися до чогось із Вадимом Трояном? Знаю, що приходили до вас поліцейські сьогодні. Розкажіть, будь ласка, що сьогодні? Не цю історію, яку ми спостерігали попередні дні, а те, що сьогодні? Дивіться, якщо ми кажемо про зброю, то нас ніхто не роззброював, ми свою зброю нікому не віддавали. Ми домовились, що от конкретно з тієї позиції, з якої просив президент прибрати нашу легальну зброю, яка в нас була цілком легально, ми її прибрали на інші позиції, також в Золотому ми її дали нашим побратимам, своїм товаришам, тому що віддавати поліції чи будь-комусь іншому ми вважали недоцільно, тому що ми несемо особисту кримінальну відповідальність за те, що з нею буде відбуватися надалі. Тому зараз зброї безпосередньо в тому доміці, в якому біля якого був президент, її немає. Однак наша зброя при нас в Золотому в цілому. Спілкування з поліцією як сьогодні пройшло? Ну, зранку, дивіться, нам повідомили, що до нас можуть завітати гості і, можливо, будуть нас виселяти. І дійсно десь о пів на дев'яту ранку прибув підрозділ поліції в кількості приблизно до 20 осіб, які були по повній бойовій з автоматичною зброєю. Вони десь за 30 метрів від нашого будинку почали шикування. Ми це бачили і просто підійшли до них всі, не дочекаючись, що вони будуть робити надалі, і почали з ними спілкуватися, а що вони роблять, а з якою цілею вони прибули, якщо вони хочуть щось у нас спитати, то ми готові з ними поспілкуватися прямо тут, не треба чекати. На це вони відповіли, що в них питань до нас немає, можливо, трошки ошарашило їх
наш такий підхід і сказали, що в них є питання щодо однієї автівки, яка припаркована неподалік. Це була автівка журналіста, який був разом з нами, і вони попросили його оглянути його автомобіль. Вони це зробили, потім спецпідрозділ поліції від'їхав приблизно метрів на 50-60 і зупинився, дивилися на нас. Ми постояли, теж подивилися на них, поспілкувалися з іншими поліцейськими, які також прибули. Вони, ті поліцейські, які з нами спілкувалися, сказали, що вони не викликали цей спецпідрозділ, вони не знають, чому озброєні люди приїхали. Ну і ми розпрощалися. Потім вже до нас прийшли військові та поліцейські нові, і потім прийшов один троян, з яким ми також поспілкувалися, який запевнив, що у разі того, що якщо нас будуть штурмувати, то він обіцяє написати рапорт про звільнення. Скажіть, будь ласка, чи у вас залишилися ось ці перестороги, що вас можуть, як ви кажете, виселяти? Чи ви отримали гарантії, що цього не трапиться? Ну, знаєте, зона ООС – це така територія, де гарантії ми не можемо отримати. Ось насправді от зараз з вами спілкуюся на вулиці, і я не знаю, чутно, не чутно, тут неподалік якраз ішов бій, і десь, мені здається, метрів 500 міни клалися. Ну от тому сказати, що хтось щось може гарантувати, і ось це перемир'я, яке про яке розказує президент та його представники, його нема. Ну от просто, можливо, це не найстрашніші бої, однак в цілому немає тиші, про яку так анонсують, і розведення робити немає навіть юридичних підстав, про які так заявляв Офіс Президента. Дякую дуже за коментарі, за те, що долучилися до розмови. Денис Янтар, ветеран добровольчого батальйону «Азов», з яким, власне, спілкувався президент. І зараз з нами на зв'язку голова правління Центру прикладних політичних досліджень ПЕНТА Володимир Фесенко. Доброго вечора вам, пане Володимире. Хотіли би вашу думку почути з приводу і інциденту, який трапився на вихідних, і, власне, розвитку цієї теми аж до потреби розведення, чи навпаки, не потреби розведення військ у Золотому. Ми з вами спілкувалися нещодавно в цій студії, і цікаво, як ви тепер прокоментуєте, свідком чого ми стали. Ну, по-перше, я не думаю, що стався якийсь інцидент. Була розмова, така чоловіча розмова. Тональність розмови може подобатись чи не подобатись. Я, наприклад, я не прихильник саме такої тональності розмови. Але ну, дві людини приблизно одного віку достатньо жорстко порозмовляли. Але от саме відео, яке ми вчора побачили, в більш широкому контексті, воно якраз зафіксувало, що це була нормальна розмова, спокійна розмова людей, які, в принципі, прагнуть одного і того ж. Як завершити цей конфлікт? Інша річ, що погляди можуть бути різними. Да, от була така трошки гарячкувата фаза цієї розмови. Окремі вислови можуть подобатись чи не подобатись, але це питання, я б так сказав, смаку і особливості саме от цієї емоційної ситуації. Я скажу для порівняння про інше. Тут питання, знов-таки, скоріше емоції. Але чогось там такого занадто критичного я особисто не побачив. А от що є критичним і дуже небезпечним, так це заяви. Причому йдеться про представників однієї політичної сили парламентської, заяви до насильства і вбивства, які з'явилися в інтернеті. От такі ви речі, маєте на увазі, я просто уточнюю, щоб було зрозуміло всім, так, ви маєте на увазі виступ Софії Федини. Фракції «Європейська солідарність». Я думаю, що для політичної сили, яка заявляє, що вона ґрунтується на європейських цінностях, це просто неприпустимо. От такі речі обов'язково треба засудити. Тому що це в нашій країні небезпечно, тому що у нас занадто високий градус емоцій і навіть агресії. А з іншого боку, ну це просто абсолютно не відповідає європейським цінностям. А в даному випадку я б радив президенту трошки інакше розмовляти з людьми, які знаходяться на лінії розмежування. Але от сама ця ситуація, я вважаю, що абсолютно правильно з боку президента їхати напередок. Він там постійно, до речі, буває. Був 14 жовтня, вручав нагороди нашим військовим. І в даному випадку він зустрічався з військовими.
з тими, хто зараз там воює. Зустрічався з ветеранами і активістами радикальних організацій, зустрічався з місцевими мешканцями. До речі, відзначу ще одну негативну тенденцію – розповсюдження фейкової інформації. Це, знаєте, методи путінської пропаганди зараз використовують представники окремих політичних сил, які себе називають українськими політичними силами. Це теж неприпустимо. Не можна користуватися фейками. Якщо ви опускаєтесь до путінських методів, то, на жаль, ви теж перетворюєтесь в інструмент путінської пропаганди. І, до речі, це працює на внутрішню дестабілізацію. Це теж дуже-дуже небезпечно. А про які фейки ви говорите зараз? Що саме ви маєте на увазі? Я маю на увазі спроби заявити про те, що не з тими людьми зустрічався президент, що це нібито неіснуючі люди, що там немає ніякої школи, не ті вчителі і так далі. Це спроба дискредитувати оцю зустріч з місцевими мешканцями. Тут головне для мене от саме розповсюдження неправдивої фейкової інформації. Оце небезпечно. Якщо ви користуєтесь такими методами, то це не виправдовує жодного. Кому ви зараз говорите ці ви? Я так, наскільки я зрозуміла, ця інформація поширювалася в соціальних мережах, і це люди між собою поширювалися. Принаймні, у нас на Суспільному точно не звучало такої інформації. Це закид не до вас, безумовно. На превеликий жаль, да, фейки, ми це знаємо, розповсюджуються в першу чергу в соціальних мережах. У нас навіть змушені свого часу були в 2014 році зробити спеціальні громадські організації для боротьби з путінськими фейками. Так що зараз тепер створювати організації для боротьби з внутрішніми фейками – це заклик просто до моральності в політичній боротьбі. Чого зараз не вистачає. Дякую дуже за ці коментарі. Володимир Фесенко, керівник Центру прикладних політичних досліджень ПЕНТА. Нагадую, в студії Ігор Михайленко чогось посміхається. Я так розумію, як реакція на ці слова, які щойно почув. Ну, я хотів би сказати про фейки. Там багато хто говорить про фейки з двох сторін. Ну, і починаючи там про фейки, які запустили начебто якісь там люди про зустріч Зеленського з добровольцями і про фейки, які були в свій час запущені якоби там хлопцями, ветеранами з Золотого. Так от, я хотів би просто деякі акценти розставити. Наприклад, Андрій Білецький заявив в одному з ефірів, що в Золоте-4 не довозять хліб. Ну, не привозять хліб на момент 6 жовтня, коли ми приїхали в Золоте-4, перший раз побачили цю всю проблему. Приїхав потім якийсь журналіст, показав, що хлібу завались і так далі, і все там є, і люди говорять, що нам нічого не треба, що у нас все достатньо. Але він приїхав вже там 9 чи 10 жовтня, коли ми вже показали, підсвітили, да, існуючу проблему. Ми підсвітили існуючу проблему з шахтарями. Шахтарям 4 місяці не платили зарплату. Ну, от просто трошки банально. Це вже трошки не в ту сторону. Те ж саме. Назвали це фейком, бо потім виплатили зарплату шахтарям. Ігоре, і шахтарі пішли в магазин купувати хліб, який тільки що привезли. Зрозуміло. Давайте зараз почуємо Вадима Трояна. Його згадували. Там короткий уривок, цей коментар, який він давав сьогодні в Золотому, і ці гарантії, та, принаймні, як дещо сприйняли. Давайте послухаємо. У них було легальне, да, охотничье оружие. Они сами добровольно возразили и вылезли отсюда. Все. И вопрос был исчерпан. Больше нет. Второе, то же самое, что проверяются документы. Это нормальная работа всех. Они идут на контакт. Их сегодня он пришла, проехала, проверила группа ВСП и полиции тоже. Все нормально. Это контакт. Это так и должно быть. Мы же не находимся где-то во дворе у себя, там, не знаю, под Киевом. Мы находимся в опасной зоне. Тут нужно так работать каждый день. Будут к ним каждый день, значит, приходить, проверять, как у них дела, и все остальное. Это нормально. То есть намерения выселять, скажем, ребят? Нет? Такой команды нет. Это, я не знаю, зачем такой вообще заголовок. Это неправда. Ну, это ложь, так нельзя делать. У нас 3 хвилинки для того, щоб окреслити ваші плани, я маю на увазі ваші сили в Золотому, і, можливо, якась є роль в цьому міністра внутрішніх справ, тому що я бачила, що він сьогодні відвідував та Азов. Ну, я цю новину тільки прочитав, буквально ідучи до вас в студію. Не знаю поки що, що він там відвідував, де він був і так далі. Тобто мені треба побачити більше інформації. З приводу того, що подальші наші плани, ну, ми будемо знаходитись там до тих пір, поки не будемо розуміти, що
країну або зливають, або країна залишається країною і шукаються інші варіанти протистояння, захопницькі такі агресивні поведінці Росії, як в нас на території нашої держави, так і на світовому там арені спілкування. Там, якщо ви станете от таким об'єктом цього протистояння, та вас зможуть певним чином використати, наскільки ви прораховуєте такі варіанти розвитку? Хто нас може використати? От моє питання до всіх людей, які закидують нам це питання, що там це Зеленський використовує, чи там хтось іще, чи якісь там моменти. Хто нас може використовувати? Це наша ініціатива. Я там пробув якийсь час, уїхав звідти, бо мені треба там сім'ю кормити і так далі. Там теж знаходяться люди, які там звідти виїдуть, а приїдуть інші. Це позиція українських ветеранів. Там знаходяться не лише азовці, далеко не азовці. Тобто це, в принципі, ініціатива нас, ветеранів, які в свій час в 2014 році пішли на війну, на Схід, без жодних будь-яких там документів і захищали цю країну. Ми не хочемо дестабілізації державного плану. Ми хочемо, щоб наше слово було почуто президентом. Ну він робить всі кроки для того, щоб його не чуть. Він не йде на контакт, хоч і приїжджає, і робить формальний вигляд, що він начебто говорить з людьми, але він не чує суті, він не чує, не бачить того, що нагнітається в суспільстві. А в суспільстві абсолютно антагоністичні думки проти його мирного плану, який він озвучує. Хоча цей мирний план на свій час Порошенко теж озвучував. І у вас теж були претензії. І в нас були абсолютно логічні претензії до цього. Дякую, стежимо за розвитком подій. Інформуйте нас, будь ласка, Ігор Михайленко, лідер національних дружин, екс-командир полку Азов. Тема золотого вичерпується. Повертаюсь назад до теми «Слуг народу». Нагадую, що вони зараз зібралися на велике розширене засідання, аби поговорити про поведінку своїх однофракційців. Олена Близнякова, кореспондентка Суспільного, продовжує перебувати на місці події. Олено, ще раз тобі привіт. Можливо, вже є більше інформації щодо того, що напланували і чи збираються, можливо, мати якісь дисциплінарні покарання для тих людей, які не вписалися в норми поведінки «Слуг народу». Немає досі, немає такої інформації про те, чи будуть це про це говорити, власне, адже, як я казала вже раніше, Олександр Дубінський, заступник керівника фракції комітету з питання фінансів, податкової та митної політики, сказав про те, що сталого порядку денного немає, тож він прийшов сюди зі своїми ініціативами, які хотів би обговорити. Це був один з перших нардепів, вірніше, перший нардеп, з якими поговорили, який сюди заходив. Він тоді сказав, що спеціально приїхав раніше на засідання для того, щоб дізнатися, що власне тут буде відбуватися. От про нашу розмову я пропоную шматочок послухати її. Значит, первое, это в преддверии отопительного сезона так называемый механизм приведения объемов газа к нормальным условиям, когда облгазы, пользуясь принятым решением НКРКП, приводят, так сказать, объем газа, который потребляете вы через счетчик, к температуре в 20 градусов тепла. Это называется нормативные условия. С помощью этого коэффициента приведения к нормативным условиям вам накручивают платежки на 10%. Это абсолютно вне закона физики, это абсолютно вне закона логики, это просто коррупционная схема, которая позволяет набрасывать от 3 до 10% к вашей платежке по газу. Первое требование, я думаю, которое мы будем сейчас обсуждать. Второе, надо наконец-то решить вопрос с доступной растаможкой, потому что машина так и не стала у нас средством передвижения, это до сих пор вопрос роскоши. Третий вопрос, это снижение или отмена вообще военного сбора, потому что это фактически удвоенный налог на доходы физлиц. Есть налог на доходы физлиц, а военный сбор это доп. Налог на доходы физлиц. Либо один налог, либо отменять это. И постепенное снижение ТЭП на НДС поэтапно до 17%, но это можно делать будет только с 2021 года. Окрім цього, нардеп Олександр Дубінський також сказав про те, що планує підняти питання щодо так званого поліграф-челенджу. А власне ситуація, яка склалася, САП відкрила провадження щодо 11 нардепів, зокрема з партії «Слуги народу», начебто вони брали хабарі у 30 тисяч доларів для того, щоб через те, що вони завалили, для цього вони завалили, щоб отримати хабар, завалили антикорупційний закон на розгляді в комітеті. От, власне, говорив щодо цього Олександр Дубінський, який, нагадаю, є заступником голови цього комітету. Він сказав про те, що
є люди у фракції, які лобіюють власне цю тему, які спеціально зробили так, щоб піднялося це питання, і щодо них теж вони планують говорити. Після Олександра Дубінського поговорили ми також зі Святославом Юришем, який сказав про те, що також не знає нічого про порядок денний, втім, говорить, на його думку, передусім обговорюватимуть медійні теми. Це як поліграф, так і виступ нардепа Шевченка на російському телебаченні. Отже, він про це сказав, про те, що немає сталого якоїсь норми у фракції розробленої, в якій би не можна було нардепам брати участь у ефірах російських каналів. Тим каже про це, певно, що теж будуть говорити. Запитала я в нього про ситуацію в Золотому, на що Юраш сказав про те, що добре, що президент спілкується з військовими і обговорює це питання. Окрім цього, поговорили з Олександром Качурою, нагадаю, адвокат партії «Слуга народу», який сказав, що також точної теми сьогоднішньої зустрічі не знає, але вона триває, і тож більше подробиць, я думаю, у випуску новин ми розкажемо. Дякую дуже, Олено, Олені Близняковій, кореспондентці Суспільного, яка продовжує свою роботу, власне, на місці події, де «Слуги народу» зібралися, аби поговорити про поведінку своїх колег. Нагадую, що це зібрання заплановане в конфіденційному режимі, тож Олена поспілкувалася лише з тими депутатами, які не відмовилися від спілкування із журналістами. На цьому тема дня прощається до завтра. Це не означає, що новини закінчуються. Більше подробиць від, в тому числі, від моїх колег в випусках новин. Ну, а я кажу вам па-па.